Спадар Шушкевич, 27 липня была принята декларация о державном суверенитете Беларуси. Ваша оценка – это историчная или тимчасовая акция? Ну, про історичність подій можна говорити тільки через некоторий час. І я, до речі, лічу, що ті депутати, які поспішалися об'явити цей день Днем Незалежності, ну, і не поспішалися, хоч таке рішення було прийнято. А по змісту я задоволений нашою декларацією. Тому що вона показує, що чого ми хочемо. Ви ще хочете сказати? Хотела бы еще это. Хотела бы сказать. Она отрезняется у лепший бок от российской декларации, потому что мы заявили там уже и про то, что мы маем намер иметь и властные узброенные силы, и свою мытню, свой контроль на границе. Але это пока что, пробачьте, паперка, потому что как то, что в ней написано, стало речаїсністю, треба довго працювати. І я не впевнений, що той ентузіазм, який панував на салі Верховного Совета, коли приймалася декларація, що він буде ще вельми довго подовжений. Тому треба довго працювати над тим, щоб це стало речаїсністю. І час покаже, чи була ця подія історична, чи просто... Ну, а що конкретно робиться у тим керунку, як були сапраўды прийняті некие діяння, как это не сталося, не засталося паперка? Вы видите, вы ставите вельми складанное питание, потому что у нас так много скажений у нашем житті, що треба їх виправляти. І треба починати спочатку. Любую серйозну справу треба починати спочатку. Так перш за все треба навести порядок у тим, що у нас досягнуло такого скаження, що просто ратунку немає. Глядите, по-перше, треба вирішити питання з землею. По-друге, треба вирішити питання з майомістю. А після можна, вирішивши це питання, як ми це розуміємо, вирішати питання з виправлянням економіки. Цудов тут ніяких не буде. І треба будувати фундамент. І ось фундамент ми ще поки що будувати не почали. Його тяжко будувати, тому що у нас такі звичаї, що держава повинна человеку нечто дать, и он спокойный, коли он живет в этой державе, и все это не так. И это все выявилось в опошние годы, все об этом ведают. И вот треба принять, я лечу так, 3 основные законы, а после принимать меры, как была у нас нормальная экономика. Вот так можно говорить про любую незалежность, а коли мы будем жебраками, то ни об якой незалежности не может быть и справа. Для громадськості було це ухвалення декларації об державній незалежності вельми раптоўна і нечакана, бо усе перамовы, якія до гэтага веліся, выглядалі так, што эта декларацыя не будзе прынята і яна нереальная. І раптам праз одну ноч... Это не раптам. Это не раптам. Это не раптам. Я вам скажу, перший варіант декларації, який був обнародований і надрукований, ну і він відрізнювався, ви ведаєте, категорично від того, що і це був місяць праці. До речі, я упершиню лічу, що пльонно працював у Верховному Совєті, тому що перші пункти цієї декларації, фактично 5 перших пунктів, це було много спречок, і мені прийшлося узначалити таку групу, яка займалася цими позиціями, і наогул контактувати з усіма депутатами. Это была нелегкая робота, а вельми цікава. І, до речі, ви ж бачите, що всі погодилися з таким підходом, усі, тому що послідовно, спокійно на протягу місяця ми цю роботу проводили. Тому для мене нечаканості не було, просто вдруг увидав. На Заході була навіть така думка, що це знову було накинуто Москвою. Ці обмірковано і обґрунтовано, і було спущено. Це цілковите глупство, яке не має під собою ніякої підстави. Я не ведаю, що дотичиться першого варіанту декларації, ким він був підрихтований. Але те, що там не зосталося камня на камні, як ви ведаєте, у остатнем варианте. И то, что это працевал весь Верховный Совет, увесь. И ветераны, и партийцы, и советские работники, и БНФ, и Демократичный клуб, все працевали над декларацією. И працевали не просто. И, навіть, пробачте, лаялися много разів. І помірковність не завжди була
нават выходзілі з залі, дарэчы, калі не трэба было гэта рабіць, таму што вось можна было яе не прыняць. Але спакой тут быў у астатніх дэпутатаў, и декларация была принята. Никим она не была навязана. Я это откидываю как недоречность. Такого не было, и я сподіваюся, что не будет. Нам теперь немагчыма навязать. Магчыма только навязать тое, у чым перакананы Верховный Совет. На жаль, склад его не такі, каб чакаць вялікіх дэмакратычных перамен. Ну, але все ж таки здзіўляе тое, што воспрынялі дэкларацыю, гэта такі адказны, важны крок, і тады усе раз'язджаюцца на адпачынкі, і больш ніякіх дзеянняў, і быццам усё і забытае. Так, дзе тая падрыхтоўка, што дакладна робіцца, і ці ёсць канкрэтныя, сапраўды канкрэтныя нейкія зрухі ў кірунку, што гэта дэкларацыя пачынае хоць патрохі неяк ужо рухацца наперад? Ну, по-перше, наконт адпачынку. Вы ведаеце, што тое, што Верховны Совет 2 месяцы праводзіў паседжанні і маларезультатыўны, гэта таму, што не падрыхтаваны ён быў. Ён не мог быць падрыхтаваны. А наступную сесію трэба добра падрыхтаваць. Я лічу, што на Верховным Совете можа быць толькі 2 рашэння. Чы прымаецца тое, што падрыхтавана камісіямі, чы адпраўляецца на перапрацоўку, ці наогул адкідваецца. Вось фактычна 3 рашэння. І цяпер ужо больш вопытныя людзі працуюць над тым, каб новыя законапраекты былі менавіта ў такім выглядзе. Ці ўдасца это зрабіць? Баюся, што не. Таму што кваліфікацыя і нашага апарату, і саміх дэпутатаў, я і для сябе это у прыватнасці адношу, яна не такая высокая, як хацелася. Таму трэба распрацоўваць гэтыя законапраекты. І гэта яны распрацоўваюцца не на сесіі, а ў камісіях. Камісіі цяпер працуюць штодзённа. І непростая гэта работа, а многія сапраўды пайшлі ў адпачынак. Я, дарэчы, таксама, таму што недзе ж трэба неяк задумацца над тым, што адбываецца. Таму, прабачце, і таму фактычна усе нашы новыя распрацоўкі законапраектаў, яны ідуць на падставе дэкларацыі. Яны павінны распрацоўвацца ў адпаведнасці з дэкларацыяй. Ёсць усё ж таки такая думка, што всесаюзны дагавор, ён скасуе нейкія пункты, прадугледжаныя ў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. І гэтыя думкі выказваюцца паважнымі асобамі. Быкава назову, які больш-менш такое стаўленне выказаў у літаратуры і мастацтве. Я глядзеў, чытаў гэты артыкул, і з задаваленнем чытаў, і разумею, чаго баіцца Васіль Быкаў, што это ўжо не раз было. У нас былі звычайна добрыя словы і ніякіх дзеянняў пасля іх, і тут пагроза такая ёсць. Но это залежыць ад таго, як мы можам працаваць. І, дарэчы, я павінен сказаць наступнае. Успрымаць як абсалют нават гэту дэкларацыю відавочна нельга, таму што павінны быць размовы. Магчыма, Верховны Совет па некаторых пытаннях прыйдзе да згоды, але я кажу наш Верховны Совет, што могуць быць некаторыя карэктуры. Я дапускаю такую думку. Але это не значит, што па прынцыповым, па асноўным пытанням. Тут такого быць не можа. І інакш і не ішло падмеркаванне, што ж мы, дарэчы, давайте лічыць, што мы адна з 15, пакуль што рэспублік. І калі будзе слушная думка у 14 астатніх, магчыма, трэба і прыслухацца і пагаварыць людзям, магчыма, недзе трэба выйсці на рэферэндум. Вось. У гэтым сэнсе я не ўспрымаю дэкларацыю як абсалют па ўсім пунктуальна пытанні. Там, мне здаецца, што яна можа быць і ўдасканалена. Але вы абаиваетесь того, что мы пойдем зноў на падпарадкаванне цэнтру и так далее. Я думаю, что это не будет. Это просто теперь немагчыма. А тое, что могуць быць знойдзены рашэнні больш дасканалыя, у тым ліку, чым у нашай дэкларацыі, я лічу, что это можа быць, а прынцыповая выснова тут ёсць. И на яе падставе мы будем развивать нашу работу. Ну а что до артыкулу 10 дэкларацыі, ён не касуецца усесаюзным дагаворам, там, дзе гаворыцца менавіта пра ваенныя фармаванні іншых краін, ваенныя базы, так пабудова на месцах будуць размешчаны толькі на тэрыторыі і так далей.
Як виглядає тепер справа, наприклад, з тими військовцями, яких будуть перекидувати і розміщати з ГДР? Як виглядає тут у Білорусі? Ну, это конкретная справа, она, до речі, не суперечить декларації, пункту 10. Тому що, коли ми скорочуємо військи у Західній Європі, у Сходній, пробачте, Європі, то ми повинні недзе, ну, одразу демобілізація ж немагчима, як ви розумієте, або частково, ми повинні цих людей розмістити тут. Це питання складане, до речі, я їм займався. Поки що погрози у нас такої немає, як це суперечило Чорнобильській проблемі, тому що до нас фактично переміщатися не будуть ці війська. Фактично. Это я вам скажу, ну, 20 днів тому назад, хоч та інформація, якою я володаю, і як ми поставили це питання, що ми не маємо тепер можливості для розміщення тут військ. І на углу не потрібні нам на Білорусі. Але ж давайте ми визначимо наступне. Ми заявили у декларації, що повинно бути. А у нас же тепер зовсім інше. Одразу, одним скоком, такий переход неможливий. Тому повинен бути переходний період. І розпрацювати етапи цього переходного періоду ми повинні. Це повинен розпрацювати УРА, затвердити Верховним Советом і так далі. І він повинен це розпрацювати на підставі декларації. Декларація – це те, до чого ми імкнемося на даному етапі. Это может занять 2, 3, может 5, а может по некоторых питаниях и 10 годов. Мы же хотим, как у нас Беларусь была безъядерной зоной. А мы теперь самая ядерная держава у свете. У нас больше за усіх и на одинку насельництва, и на одинку території, и так далі, и на країну. У нас больше за усіх ядерних базів. Навошта вони нам? Але ж ви розумієте, що ми не можемо оголити союз, так сказати, завтра, і він не погодиться з цим. Там ж треба ж розуміти, що силою є силою, треба політичними методами знаходити рішення цих питань. А вже визначені так комісії, ті які... Так. Ні, ну починається це. Люди, які будуть цим займатися. Будуть займатися, цим буде займатися УРАД. І діяння нашого УРАДа відповідають декларації. Тепер треба узняти питання вже і імкнутися, наприклад, до той же без'ядерності. Ну, зробити бездопоможним поки що Совєтський Союз. Я, наприклад, супроть цього, тому що ж, ми бачимо приклад Кувейту. Поглядіть, що відбувається з державою, яка не здольна себе оборонити. Так? Тому це не повинно робитися імгненно. Переходний період повинен бути розпрацьований план, як ми це упорядкуємо. УРАД буде працювати, я думаю, що я за те, як скоротити цей період. Чи вдасться його зробити вельми коротким, не ведаю. Пробачте. Але коли хочете, ну я був задоволений, як усі пункти цієї декларації, у тим ліку і пожадання, ми виконали в цьому тисячолітті. Зауважте, це доволі великий час, тому що перемістити таку кількість базів, зміну військ зробити, це непросто.